Втрата близьких, повітряні тривоги, звільнення з роботи. Журналісти Сі4 вийшли на вулиці Чернівців, аби дізнатися, як люди діють у стресових ситуаціях. Ой, стресові ситуації, коли хворіють близькі. Це дуже стрес. Не хочеться, щоб хворіли. Взагалі не хочеться, щоб хворіли всі. Але дуже часто зараз так хворіють, що прямо аж від цього дивно. Але, ну, тільки це. Заспокоююсь в першу чергу, а далі вже дію, як буде. Ну, типу, заспокоївся і пішов поступово, потрошечки. У мене навпаки. Я спочатку рішаю швидко ситуацію, а потім іду і десь плачу окремо, щоб мене ніхто не бачив. Ну, якщо потрапляєш в стресову ситуацію, потрібно взяти себе під контроль. І подумати логічно, які дії прийняти. В принципі, ну, найважливіше – тримати свої емоції під контролем і підключати мозок. Так просто кажу, що завтра буде ліпше. Ну, а що, кіпішувати? Ну, смислу немає, я так дивлюся. Тому що, як мій батько каже, що від кіпіша толку не буде, а треба рішати вопрос. От. Ну, я люблю виговоритись. Так. У нас є така кімната на роботі, там є подушка, можна її побити, так, свій гнів, стрес виплеснути туди. Залазу під душ, роблю маску, потім я виходжу звідти, наливаю стакан добрячий якогось доброго вина, включаю телевізор, якусь комедію і стараюся десь вийти в астрал. Ну, є два виходи завжди, да? Ну, якийсь виберемо з двох. А там, не знаю, ну це вже по ситуації, яка буде. А у вас в житті були стресові ситуації? Та, завжди. І, ну, як ви тоді реагували? Вирішується, але спочатку завжди ж нервуєшся, а потім вже вирішуєш своє питання. Ну, в мене зараз стресова ситуація протягом війни, оскільки мій чоловік захищає нашу країну з перших днів. Живемо в стресі завжди. В стресових ситуаціях, перш за все, потрібно спочатку зрозуміти, чому, від чого відбувається стрес. І далі діяти, згідно, як би сказати, себе заспокоювати, розуміти те, що є деякі речі, які ти не можеш змінити. І потрібно зробити все те, що від тебе залежить. Розгрібай її. Як будете розгрібати? Які методи будете використовувати? Ну, та різні, залежно від ситуації, тож я не знаю відповідь на це питання. Ну, а от що для вас стресова ситуація? Яка це? Та може бути що завгодно, починаючи від ситуації в країні, закінчуючи особистими проблемами. Ну, напевно, потрібно не стресувати, а заспокоїтися. Як заспокоїтися? Вдихнути, видихнути, подумати про щось хороше і заспокоїтися. Заспокоююсь. Як? Так. Ні, це що не думати дурне. Та й стає легше. Можливо, у вас ще якісь методи інші? Та ні, немає ніяких методів. Відволікаюсь? Ходжу на роботу, проводжу час з близькими, з родиною. З дитиною. Займаюся улюбленою справою. П'ю. Кухаю. Да. Допомагає? Да. Все круто, все працює. Можливо, є інші методи? Ну. Та ні. Це найкраще. Більшість з опитаних буковинців намагаються у стресових ситуаціях у першу чергу заспокоїтися, а потім діяти.